За попередньою інформацією, водій автомобіля Toyota виїхав на зустрічну смугу, де здійснив зіткнення з автомобілями Mercedes та автомобілем ВАЗ. На даний час водію автомобіля Toyota оголошено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Також судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 60 діб без права внесення застави. На даний час Жашківським відділенням поліції здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Позицію свого підзахисного, на жаль, я озвучити не можу, оскільки за умовами договору про надання правової допомоги я не праві це робити без його згоди. І наразі ухвалою слідчого судді районного суду від 24 травня 2020 року щодо мого підзахисного обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою строком на 60 діб. На цьому відео ви бачите, як виглядало місце аварії на трасі Київ-Одеса 22 травня. На частині дороги в напрямку Одеси у лівій смузі стоїть позашляховик. Позаду нього перевернутий мікроавтобус та легковий автомобіль. Водій мікроавтобуса тоді розповів, їхав в Київ, побачив, як назустріч вилетів позашляховик. Траса була пуста, він летів прямо в лоб. Якщо я не вправо не взяв, бо він був мені в лоб заїхав би 100%. Ми вже лежали на боку, нам люди допомогли вибратися. У легковому автомобілі було шестеро людей. На місці загинули четверо людей з цього автомобіля. Двоє чоловіків, дружина одного з них та їхній шестирічний син. Вижили дві доньки загиблих – 4 та 16 років. Першою привезли нам молоду дівчину. Вона має дуже складну важку політравму з пошкодженням, черепно-мозкову травму, з пошкодженням головного мозку, забіг легень, множинні переломи кісток тазу, обох стегнових кісток, множинні забої тіла. Стан на сьогоднішній день її залишається вкрай важким, без особливої тенденції, скажімо, на покращення. Десь після 16-ї години уже нам із Жашківської районної лікарні переведена дитинка, 4-річна дівчинка, також з місць вона потерпіла в цій ж дорожньо-транспортній пригоді. Вона має також важку політравму, закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, закритий переломи множинних кісток тазу, кісток обох ручок і правої ніжки. Також була в стані травматичного шоку. На даний момент, на сьогодні, стан залишається важким, однак на нашу радість і щастя з тенденцією до покращення. На момент зіткнення у позашляховику, окрім водія, знаходились троє пасажирів, з них двоє дітей. Їх госпіталізували до лікарні. Ми спали, потім я впала, а там на мене, я плакала. Пам'ятаю, як їхали, ми втрьох їхали на задньому сидінні. І ми всі дрімали, діти спали міцно, я дрімала, і зіткнення, болить голова, Полінка плаче, Артемій потім втратив свідомість, чи він спав, не знаю. Позашляховик належить секретарю міської ради Кропивницького Андрію Табалову. Він каже, машиною 22 травня не користувався. На підтвердження цьому – відео з камер спостереження міської ради. На ньому зазначений час 10:49. Аварія сталася о 10:00. 22 травня я був на своєму робочому місці, про що є відеодокази. Я дізнався про цю аварію від знайомих, які мені зателефонували стосовно неї. Ані мене, ані мого батька там не було. Я довіряю Національній поліції і ніколи б не повірив у нісенітниці стосовно підміни водіїв. Я дуже співчуваю родинам, родичам загиблих. Я готовий надати допомогу травмованим абсолютно всім в цьому інциденті. Хто був за кермом? Йдеться слідство. Я думаю, що я не вправі розголошувати цю інформацію. Ви можете поцікавитись про це в поліції. Якщо вину водія позашляховика доведуть, йому загрожує ув'язнення від 5 до 10 років. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.